Солодкий аромат глінтвейну в повітрі, колядки, що так сильно нагадують про дитинство, і сотні кременчужан, які з захопленням в очах спостерігали за дійством на головній площі. Та головною родзинкою дійства став український вертеп. Гарна музика та чудові виступи акторів привернули увагу багатьох містян, які завітали на площу. Дуже подобається, гарний концерт. Та нас почастуйте! Людей багато, весело. Площа дуже гарно украшена, ялинка красива. Прямо прекрасна. Хорошо святкується. Для багатьох кременчужан робочий колектив – ніби друга родина. Тому не дивно, що деяким людям хочеться зустріти свято з друзями на роботі. Юлія поспішала на свято до офісу, але її так захопив вертеп, що вона вирішила затриматись. Я своїм коханим йшла зараз на роботу, тому що ми теж хочемо нашим офісом зустріти студентами. Взяли їм такі солодощі, проходили тут. І тут дуже гарне шоу. Нам дуже сподобалось. Такі молодці, дуже гарно. І ялинка у нас гарна. І місто у нас яскраве, і люди у нас хороші. Різдво – це свято, яке хочеться провести у гарній компанії, родинному колі та з друзями. Різдвяна казка на площі навіть у чоловіків викликала сльози. Чудове свято! То є чудове свято! Ми дуже радіємо цьому! Навіть зі сльозами на очах! Чудовий вертеп! Ми з друзями празднуємо, святкуємо! Я... дуже радий цьому, Кременчук, це свято. Багато хто завітав на святкову площу з сім'єю саме заради вертепу та ялинки. Відпочинок на свіжому повітрі в оточенні друзів та дух Різдва подарували кременчужанам гарний настрій. Приємно пообщатися, подивіться, нормально, все хорошо. Забажаємо в новому році всім щастя, здоров'я, миру, всього хорошого. Дуже красиво, радісно, празднично, з любов'ю, Кременчук. І всю Україну з Рождеством. Всіх любимо. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.